сьогодні на сесії Одеської міської ради був затверджений бюджет Одеської територіальної громади. Тобто не так, як раніше було бюджет міста Одеса, а згідно нового адміністративно-територіального устрою, ми називаємо Одесу міською територіальною громадою, але скорочено говоримо бюджет міста Одеси. Хочу зразу сказати, що показники, ті, що ми виносили на і схвалено було рішенням виконавчого комітету, вони збільшені дещо. Що на 450 мільйонів, і в тому числі 250 мільйонів – це за рахунок акцизу по паливу, який буде надходити у 2021 році до бюджетів місцевих громад. Звичайно, це дуже суттєва сума, і я ще раз хочу сказати вдячність нашим народним депутатам, які підтримали в залі Верховної Ради вказану поправку і залишили ці кошти в місцевих бюджетах. Якщо говорити про наповненість бюджету, то більш таких суттєвих змін по дохідної частині нема, а саме, що основним джерелом надходження до місцевих бюджетів є податок на доходи фізичних осіб, потім єдиний податок і плата за землю. Говорячи про видаткову частину бюджету, ми акцентуємо увагу, що в цьому році крім двох основних пріоритетів, які ми завжди виділяли в минулих роках, це соціальна спрямованість і кошти, які направляються на розвиток. Сьогодні ми виділяємо такий важливий напрямок, як охорона здоров'я. Ми говоримо, що наш бюджет соціально спрямований. Більше 5 мільярдів – це видатки якраз соціальної спрямованості. Виділяємо кошти на заробітну плату працівників бюджетної сфери і обсяг коштів, який виділяється саме на ці видатки, більше на 20% в порівнянні з показниками бюджету 2020 року. Говорячи про соціальну спрямованість, ми сьогодні на сесії також вдячно затвердили нашу програму, як ми називаємо, велика програма по соціальному захисту. Я хочу виділити такі основні напрямки в рамках цієї програми і хочу відмітити, що як програма соціального захисту, так і програма здоров'я, яка була також затверджена, в повному обсязі видатки передбачені в затвердженому бюджеті. По програмі соціального захисту і по програмі здоров'я виділяю такий напрямок. Ми багато коштів в поточному році виділяли на обладнання. Ми виділяли кошти на закупівлю медичних препаратів, на закупівлю засобів індивідуального захисту. Але все це буде мертвим, якщо не буде отого лікаря, отієї санітарочки або медсестри. Тому цьому питанню приділяється велика увага. Будуть залишені в слідуючому році муніципальні виплати, які ми сьогодні виплачуємо всім медичним працівникам, які працюють з хворими на ковід. Це від 3 до 10 тисяч гривень. Маємо надію, що виплати за рахунок коштів Національної служби здоров'я України, доплати в розмірі до 300%, також залишаться в 2021 році. Залишаємо видатки на харчування медичних працівників і залишаємо видатки в рамках програми «Соціальний захист» на матеріальну допомогу медичним працівникам, які захворіли. Знов-таки хочу акцентувати увагу, що сьогодні у нас виплати складають вже більше 7 мільйонів і буквально сьогодні ще багато заяв надійшло від медпрацівників. Всі ці заяви нашим департаментом праці та соцполітики будуть відпрацьовані і також наші побажання будуть, щоб в цьому році ми повністю профінансували. І вказані виплати продовжуються в 2021 році. Це 10 тисяч гривень на працівника медичного, який захворів, без різниці на амбулаторному чи стаціонарному лікуванні він був, а 100 тисяч гривень – це в разі смерті отримає сім'я загиблого. Крім того, в рамках програми здоров'я новий такий напрямок – це страхування медичних працівників. Сьогодні Департамент охорони здоров'я буде відпрацьовувати і категорії, і відносно тендерної процедури, того, що багато на сьогоднішній день страхових компаній, які запропоновують свій такий продукт, але ми повинні його вивчити.
Говорячи про бюджет, хочу також акцентувати той третій напрямок, якому ми завжди останні роки приділяємо значну увагу. Це особливо після того, як пройшла децентралізація і в першу чергу фінансова децентралізація, коли збільшився фінансовий ресурс місцевих бюджетів. Все, що ми можемо зробити для покращення життєдіяльності в нашому місті, ми можемо реалізувати за рахунок коштів бюджету розвитку. Це такий інструмент. Ми плануємо на сьогодні кошти бюджету розвитку в розмірі 2 мільярда 700 мільйонів гривень. Якщо порівняти з показниками бюджету 2020 року, який ми затверджували в минулому в кінці 2019 року, то це більше майже на півмільярда. Крім таких основних видатків, це видатки на капітальний ремонт житлового фонду. Ви сьогодні чули, що ми врахували поправкою пропозиції депутатів фракції по збільшенню коштів, збільшили на 30 мільйонів гривень видатки на капітальний ремонт житлового фонду, збільшили на 30 мільйонів гривень видатки на капітальний ремонт ліфтів, збільшили видатки за пропозицією депутатів на депутатський фонд, який складає по 3 мільйони на кожного депутата. Ми розуміємо, що кошти депутатського фонду в першу чергу, як показує практика попередніх років, будуть якраз направлятися на капітальний ремонт наших будівель, наших житлових будинків.